сьогодні Поштова площа – це є те місце, де знаходиться зріз нашої української історії. І ми, як держава, як українські громадяни, як українська нація, маємо обов'язок перед своїми батьками, перед своїми дідами, перед нашими пращурами, перед нашим майбутнім, нашими дітьми і їх дітьми зберегти це історичне надбання, тому що історія і її уроки дуже важливі для того, щоб не повторювати ті помилки, які були, а рухатися іншим, більш мудрим шляхом до нашого, без сумніву, прогресивного європейського майбутнього. Тому аж ніяк не є прийнятним ситуація, коли ні київська міська влада, ні виконавча влада України не здатні забезпечити збереження культурної і історичної спадщини на Поштовій площі і поставити крапку в питанні щодо можливої забудови тих археологічних знахідок, які там були знайдені. Парламент вимушений на рівні законодавчого органу, який представляє як орган, обраний усім українським народом, інтереси українського народу, вимушений втрутитися в цю ситуацію і на такому надвисокому для цього питання рівні зазначити позицію українського парламенту. Неприпустимою є забудова, має бути збережена культурна і історична спадщина, має бути забезпечений доступ українських громадян до ознайомлення з цією спадщиною. На місці Поштової площі має бути побудований музей, і ніяке будівництво, ніякий комерційний інтерес не має превалювати над інтересом державним, національним, інтересом збереження історії нашої нації. І наша фракція, і наша група мажоритарників висловлює свою чітку позицію. Ми дякуємо парламенту і тим колегам, які підтримали цю пропозицію і прийняли відповідний законопроект. І від імені парламенту ми звертаємося до Київської міської ради, яка також має фракції політичних сил, представлених у парламенті. Ми звертаємося з вимогою. Ви, як єдиний орган місцевого самоврядування Київської громади, зобов'язані забезпечити вимогу киян, вимогу українського народу, побудувати музей на території Поштової площі і заборонити будь-яке комерційне будівництво на цьому питанні, без сумніву, нашого культурно-історичного надбання.